Сотні людей влаштували масовий протест перед китайським консульством в австралійському Сіднеї, щоб нагадати про 58-му річницю окупації Тибету. Протестувальники, це переважно біженці з Тибету, вимагали від китайського уряду звільнити регіон. Водночас хотіли надіслати сигнал підтримки тим, хто залишився у Тибеті. Мовляв, не варто втрачати надію, кажуть, готові боротися за звільнення краю, навіть якщо на це знадобляться десятиліття.